що в даному випадку пропонується? Що пропонує цей закон, який зараз в першому читанні розглядається? Проблема ж не про медичний там канабіс, не про дітей, які страждають і отримують допомогу. Не про це закон. Цей закон про перетворення України на центр вирощування канабісу для будь-яких цілей і без жодного системного контролю з боку держави. Неправда. Законопроєкт 5596 стосується саме медичного канабісу та його використання в лікарських цілях. Канабіс, на відміну від уже легалізованого в Україні морфіну, не викликає залежності. За обігом канабісу має бути встановлений контроль держави. Відпускати ці ліки будуть лише за електронним рецептом лікаря. Україна не перетвориться на засіяну коноплею плантацію. Для вирощування канабісу підприємці повинні будуть отримати ліцензії та надавати регулярні звіти про виробництво та збут. Легалізація канабісу дозволить важкохворим пацієнтам легально отримати ліки, які потрібні їм для нормального життя. Це також зменшить чорний ринок, де активно йде торгівля наркотиками, в тому числі і медичними. Легалізація медичного канабісу дасть можливість українським вченим проводити більш детальне його вивчення, що в перспективі дозволить створювати більш ефективні та якісні ліки. А теперь посмотрите, на фоне этого, что 11 миллионов пенсионеров, пенсия у них 1783 гривны. Неправда. Станом на червень пенсію до 2 тисяч гривень отримували 1 мільйон 700 тисяч пенсіонерів, а не 11 мільйонів. Пенсію у розмірі від 2 до 3 тисяч гривень отримували майже 4 мільйони 200 тисяч пенсіонерів. Ще 4 мільйони 600 тисяч пенсіонерів отримували пенсію від 3 до 10 тисяч гривень. Пенсію понад 10 тисяч гривень отримували 435 тисяч пенсіонерів. Ми бачимо, що парламент остаточно втратив довіру людей. І тому, що починав діяльність з рівнем довіри в 60%, а сьогодні довіряють парламенту 7%. Маніпуляція. Довіра до Верховної Ради дійсно зменшилась, але не до 7%. Так, згідно з опитуванням, проведеним у вересні 2019 року, парламенту довіряли 57% респондентів. У березні 2021 року, а це останні наявні дані опитувань на дату виступу Бойка, довіряли парламенту трохи більше 17% опитаних. Важливо, що у соціологічних опитуваннях є варіанти відповідей «повністю довіряю» та «переважно довіряю», і, відповідно, «повністю не довіряю» та «переважно не довіряю». Політики часто маніпулюють, порівнюючи лише повну довіру із усіма, хто не довіряє владі навіть частково. Зараз усі громадян обклали додатковим податком, незалежно від того, як вони заробили свої кошти, 5% податком. І з 1 вересня вже цей закон починає функціонувати, відповідно, усі громадяни, які заробили свою працю, будували самі будинки, їздили по закордонах, заробляли кошти, змушені віддати зараз 5%. Неправда. Депутат говорить про закон про добровільне декларування або податкову амністію. Але маніпулює про те, що 5% податку доведеться сплатити всім. По-перше, люди, які раніше чесно платили податки, не повинні будуть заповнювати декларацію. По-друге, не будуть оподатковувати квартири до 120 квадратних метрів, будинки – до 240 квадратних метрів, технічні споруди – до 60 квадратних метрів та земельні ділянки у межах норм безоплатної приватизації. По-третє, ставки податків різні. Базовий податок – 5% від задекларованої суми, але він також може бути 2,5% для держоблігацій або 9% у випадку, якщо гроші та активи перебувають за кордоном. Основна мета добровільного декларування – детінізувати активи, придбані за кошти, з яких не були сплачені податки.